У Чернівцях завершила роботу 66-та сесія міської ради 7-го скликання. Депутати провели останнє пленарне засідання у цьому році. Як зазначив секретар міської ради Василь Продан, попри те, що 2018-й був роком нелегким, як і декілька попередніх, народним обранцям вдалося плідно попрацювати на благо міста та громади. Працювали стільки, скільки треба. Коли приходили чернівчани на сесію, вислуховували стільки, скільки треба чернівчанам. Ми маємо чудове різдвяне містечко, чудову ялинку. Мені здається, що воно найгарніше за всю історію взагалі існування цього свята в Чернівцях. Хочу привітати всіх чернівчан, побажати їм здійснення всіх найзаповітніших мрій, щастя, успіху, здоров'я, добробуту, миру, Божого благословіння і всього самого найкращого.